Боєць Легіону Свободи Росії за позивним «Цезар» звернувся до російських військовослужбовців на тлі операції в прикордонних областях. Як йдеться у телеграм-каналі Легіону, Цезар звернувся з мінометної позиції. Воїн закликав російських військових здаватися в полон або приєднуватися до них у боротьбі проти режиму Путіна. Російські солдати і офіцери в російській армії зараз робити нічого, тільки помирати. Раніше у вас був непростий вибір – піти і згинути в м'ясному штурмі або перейти лінію фронту по мінних полях, щоб зберегти життя. Зараз все стало набагато простіше. Ми, легіонери, самі прийшли до вас. Вам достатньо вийти до нас без зброї з піднятими руками. Він наголосив, що російські військові є співвітчизниками добровольців. Легіон не бореться з тими, хто рятується від путінського режиму. Ви можете здатися в полон, зберегти своє життя. А якщо у вас залишилась совість та військова честь, ви можете стати поруч з нами і поруч з нами поборотися за світле майбутнє нашої батьківщини. До речі, паралельно з цим начальник штабу РДК Олександр Фортуна зазначив, що полонені вже є. Давайте подивимося і послухаємо детальніше його відеозвернення. Пленные есть, о количестве мы пока не говорим, поскольку боевые действия ведутся, пленным оказана соответствующая медицинская помощь, и они переданы украинской стороне для пополнения обменного фонда. Это стандартная процедура. У лавах російського добровольчого корпусу проти окупантів воюють, зокрема, і російські військовополонені, які блискуче проявляють себе в бою. Про це командир РДК Денис Нікітін, відомий як White Rex, розповів в інтерв'ю виданню «Українська правда». Віднедавна РДК рекрутує до своїх лав російських військовополонених, зокрема колишніх бійців приватної терористичної компанії «Вагнер» та «Штормзет». І Нікітін поділився, як вони проявляють себе на полі бою. Цитую його слова: «Блискуче, краще за всіх. Командир нашої бронегрупи зараз каже: мені добровольці не потрібні, мені тільки полонених. Давай». Це найкращий контингент, бо вони розуміють, що вчинили злочин, що до них ще більша увага, і вони хочуть спокутувати свою провину перед власною совістю, перед цією країною, тому працюють по максимуму. Вони супервмотивовані,